Зловмисники на Черкащині здійснили за останній час 9 повідомлень про мінування різних закладів та установ. Здійснювали цей процес через закриті телеграм-чати. Завдяки проведеним цілодобовим розшуковим заходам правоохоронцям вдалося встановити особу псевдомінера. Ним виявився студент-першокурсник одного із місцевих коледжів, який доєднався до закритих телеграм-каналів, що адмініструються з Російської Федерації та приймають замовлення на мінування різних об'єктів. Протягом січня місяця цього року саме через цей канал і надходили анонімні листи про мінування низки установ і організацій Черкащини. Охоронці затримали псевдомінера. Він зізнався у вчиненні анонімних повідомлень. Свої дії мотивував тим, що таким чином хотів підвищити рейтинг власного телеграм-каналу і отримати прибуток від замовлення на мінування. Наразі за фактом здійснення неправдивого повідомлення про замінування відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. У ході обшуків за місцем проживання у зловмисника вилучено комп'ютерну техніку та мобільний телефон, на яких є докази протиправної діяльності, зокрема і листування та отримання замовлень від російських кураторів. За інформацією СБУ, до поширення хвилі псевдомінувань залучають громадян України, яким куратори з Російської Федерації обіцяють анонімність та надають чіткі інструкції. Найчастіше зловмисники не усвідомлюють до кінця усі можливі наслідки від блокування діяльності роботи різних об'єктів соціальної сфери. Наразі перевіряється факт причетності вказаних осіб до скоєння інших аналогічних злочинів на території України. Заходи із викриття зловмисників проводили співробітники СБУ в Черкаській області та Національної поліції під процесуальним керівництвом Черкаської окружної прокуратури. СБУ вкотре нагадує, що анонімні терористи будуть встановлені та притягнуті до кримінальної відповідальності.